Товариство угорської культури Закарпаття опублікувало заяву, у якій вітає рішення Європейської ради надати Україні статус кандидата на вступ до ЄС. Більшість країн-членів ЄС, серед них і Угорщина, підтримали надання статусу для України. У заяві, зокрема, йдеться, що українцям це дає надію на те, що у майбутньому Україна може стати повноправним членом Європейського Союзу. У своєму зверненні товариство також наголосило, що радіє намаганням досягти покращення стосунків між Україною та Угорщиною, які останнім часом були не на найкращому рівні. Підтвердженням цього є телефонна розмова, яка відбулась між президентом України Володимиром Зеленським з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Сторони погодилися у необхідності продовження діалогу. Володимир Зеленський у свою чергу назвав розмову з головою угорського уряду плідною. Втім, як зазначається у заяві товариства угорської культури Закарпаття, є певне занепокоєння через те, що в українському медіапросторі знову посилюється антиугорська риторика та продовжується дискредитація угорців. Тукська МКС висловлює вдячність угорському уряду за всі зусилля, які він робить задля відновлення миру та покращення гуманітарної ситуації в Україні, де зараз вирує війна. Ми цінуємо ті кроки та пожертви, які були зроблені заради допомоги українським біженцям, жителям Закарпаття та вимушено переміщеним особам, які прибули до нашого краю. Йдеться у заяві. Товариство угорської культури Закарпаття позитивно оцінило і те, що соціальні програми та економічна підтримка зі сторони Угорщини, які за останні роки суттєво допомогли місцевим громадам та розвитку нашого регіону, будуть продовжуватися і цього року.